32-річний Майкл Бем переїхав на Тернопільщину з міста Бозман, що в американському штаті Монтана. Там волонтерив в організації Ukraine Relief Effort. Це група студентів і жителів Бозмана, які об'єдналися, щоб допомогти українцям після повномасштабного вторгнення Росії. Саме як волонтер цієї організації Майкл вперше приїхав до Копичинець в липні минулого року. Тоді разом з 6 друзями привіз медичну допомогу для лікарні та оглянув будівлі, які можна було б відремонтувати для проживання переселенців. Цього разу, розповідає Майкл, хоче залишитися у громаді довше. На запитання, чому прийняв таке рішення, відповідає так. Я вирішив, якщо я дійсно хочу допомогти, я маю зрозуміти, хто ці люди і чого вони потребують. Я не можу зробити це по емейлу чи телефону, тому я подумав, що єдине, що я можу зробити, це приїхати. У лютому минулого року Майкл навчався в університеті у США. Про початок повномасштабної війни в Україні, каже, почув від своєї одногрупниці з Польщі. Вона і її друзі повернулися до Польщі, почали передавати гроші. Також організували допомогу та житло для людей, які перетинали кордон. Тому я думаю, що моя перша реакція, пов'язана з війною, була такою. Мої друзі допомагають. Вона проводила весь час за телефоном, весь день і всю ніч, відповідала на повідомлення і намагалася дати людям те, чого вони потребували. Тому так, моїм першим досвідом було те, що хтось інший реагує. Ой, на це активізується і допомагає українцям. Поки що Майкл живе в готелі, проте хоче знайти житло для довготривалої оренди. Вимог до помешкання, каже, небагато. Ви знаєте, в готелі немає плити, тому я не можу сам готувати. Тому мені потрібна кухня. Зараз Майкл разом із організацією Ukraine Relief Effort збирає медичне обладнання для громади. Його надають лікарні Бозмана. Усе зібране доставляють до Польщі, а там сортують. Сьогодні ящики з медобладнанням Майкл передає Копичинецькій лікарні. Список потреб, каже волонтер, отримав від головного лікаря медзакладу. Медичний директор Копичинецької лікарні каже, серед медобладнання, яке отримали, є ящик зі швидкими тестами на грип групи А та Б. До цього часу проблематично, скажімо так, було тестування на грип, тести широко не були розповсюджені, так що воно буде мати дуже велике значення в діагностиці респіраторних інфекцій в нашому закладі. Багато є розхідного матеріалу, який потрібний в хірургічній практиці. У Копичинецькій громаді близько 800 переселенців. Майкл каже, може відбудовувати та ремонтувати для них будинки. Також хотів би допомогти з ремонтом Копичинецької лікарні. Головне зараз – зрозуміти, де я можу якнайбільше допомогти. Я маю освіту архітектора, також я розуміюся в будинках, як їх будувати, як їх проєктувати. Але також я маю свій маленький бізнес, я розуміюся в проєкт-менеджменті та як працювати з іншими компаніями. І я намагаюся шукати способи, як застосувати свої навички. У громаді чоловік готовий залишатися стільки, скільки потрібно. Богдана Савицька, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.